Козацьке суспільство на той час було унікальним за своєю структурою і організацією. Воно було майже першою демократією, де всі рішення приймалися колегіально. Ідеї громадянства Голландської республіки і Конституція Пилипа Орлика лягли в основу більш радикального переосмислення інституту громадянства під час Французької революції. Адже колоністи почали бачити себе не як суб'єктів, а як громадян. І їхні права і обов'язки визначалися законами і статутами місцевості, а не примхами господаря. У Російській імперії до 19 століття було кріпацтво. Технічно майже всі звичайні люди були рабами в так званої аристократії. Адже у козацькому суспільстві знову все було пов'язано з військовою службою. Кожний громадянин повинен був захищати Січ і приймати участь у військових походах. Хоча революція і проголосила рівність усіх громадян, але здогадайтеся, що? Так, жінок знову прокатили. Громадянство у 21 сторіччі у різних країнах світу. У 21 сторіччі концепція громадянства продовжує розвиватися. Так, вона базується на основах, що були закладені раніше, особливо у 20 сторіччі. Але тепер вона стикається з новими викликами. З глобалізацією, змінами клімату та новими цифровими технологіями, які докорінно змінюють наше життя. Тому я пропоную розглянути, як працює громадянство у деяких країнах. Сполучені Штати. Основи громадянства США ідуть ще з часів Американської революції. Але вони, звісно, видозмінилися, тому давайте розглянемо їх детально. Щодо прав, громадянин США користується широким спектром свобод, гарантованих Конституцією. Це включає свободу слова, релігії та зборів, право голосу та право на справедливий суд. В США також є сильний захист прав власності та економічної свободи. Щодо обов'язків, від громадян США очікують поваги та дотримання федеральних, штатних та місцевих законів, сплати податків, служіння у журі присяжних, коли це потрібно, та захисту країни, якщо виникає потреба. Деякі з цих обов'язків регулюються законом, тоді як інші є більш питанням громадської відповідальності. Як отримати громадянство США? Ну, по-перше, народитися на території країни. Другий варіант – бути дитиною громадянина США. Третій варіант – натуралізація, тобто довгий час прожити на території Сполучених Штатів та здати екзамен на громадянство. Щодо соціального захисту, громадяни США мають доступ до різних форм державної допомоги, таких як соціальне забезпечення, Medicare та Medicaid. Однак доступ до цих програм часто пов'язаний з певними критеріями прийнятності, наприклад, наявність роботи. Нарешті, відносини між особами та суспільством в США характеризуються сильним акцентом на індивідуалізм та особисту свободу. Однак це збалансовано визнанням важливості спільноти та громадської участі. І, звичайно, політичні кризи розривають американське суспільство і знецінюють американську ідею. Проте вони шукають нові способи створення американської ідентичності. Європейський Союз. Тут би я хотів почати з трьох унікальних країн, з трьох унікальних націй. Це Латвія, Естонія та Литва. Вони мали дуже складний історичний шлях до усвідомлення того, як повинно виглядати їх громадянство. Естонія найпівнічніша, відома своїм цифровим суспільством і прекрасною середньовічною архітектурою. Латвія, що знаходиться посередині, славиться своєю багатою музичною традицією та космополітичним містом Рига. Литва, найбільша і найпівденніша, пишається глибокою історичною спадщиною та захоплюючою архітектурою бароко у Вільнюсі. Ці держави вперше з'явилися як незалежні після Першої світової війни. Кожна з них встановлювала власні закони про громадянство на основі принципів національності та походження. Але, на жаль, їхня незалежність не була довгою. І у 1940 році вони війшли до складу Радянського Союзу за пактом Молотова-Ріббентропа. Під час радянського правління на ці території була переселена велика кількість небалтійського населення з інших республік Радянського Союзу. А що ж було з ними робити після 91-го року, коли країни знову отримали незалежність? Естонія і Латвія обрали шлях правової наступності, визнавши громадянами тільки тих, хто був громадянином до радянської окупації, та їх нащадків. Це залишило велику кількість переважно російськомовних мешканців як негромадян. Статус, який для них існує і до сьогодні. Литва, з іншого боку, надала громадянство усім своїм мешканцям на час незалежності, створивши більш інклюзивний, але не менш складний ландшафт громадянства. А ще ж є такий кейс, як подвійне громадянство. Тому давайте розбиратися, як це все працює. Познайомтесь з Анжелікою. Вона народилася та виросла в Литві, але її батьки з Польщі. Литва, як правило, не дозволяє подвійного громадянства, але є винятки.
Оскільки батьки Анжеліки з країни, яка з Литвою має угоду про подвійне громадянство, вона може мати як литовське, так і польське громадянство. Тепер вирушимо на північ, до Естонії, і зустрінемося з Оскаром. Оскар народився в Естонії, але він переїхав до Сполучених Штатів для роботи та став громадянином США. На відміну від Литви, Естонія взагалі не дозволяє подвійного громадянства. Тому, коли Оскар став громадянином США, він мусив відмовитися від естонського громадянства. Ці приклади підкреслюють різні підходи до подвійного громадянства у таких ніби схожих країн. А ще є такий кейс, як громадянство ЄС. Коли Балтійські держави приєдналися до Європейського Союзу у 2004 році, автоматично усі їх громадяни отримали громадянство Європейського Союзу. А це означало, що вони могли жити і працювати у будь-якій країні ЄС. Повернемось до Анжеліки. Вона, як громадянка ЄС, може працювати в Берліні, навчатися в Мадриді і жити на пенсію в Афінах. Вона має свободу переїжджати та оселятися будь-де в ЄС. Тепер познайомимося з Сергієм, російськомовним мешканцем Латвії. Сергій народився за часів радянської епохи. І, як багато російськомовних, залишився негромадянином після того, як Латвія знову стала незалежною. Однак після того, як Сергій перестав думати як мокшанин та здав тест на знання мови та історії Латвії, він отримав громадянство. І, відповідно, громадянство ЄС. Проте є в мене ще один приклад. Давайте порівняємо історію Сергія і історію Івана, російськомовного мешканця Естонії. На відміну від Сергія, Іван не видавив з себе раба і не став громадянином Естонії. Як негромадянин, Іван не має таких же прав, як і естонські громадяни. Він не може голосувати на національних виборах або працювати на певних посадах у державному секторі. І хоча Естонія є частиною ЄС, Іван, як негромадянин, не користується перевагами громадянства ЄС. Членство в Європейському Союзі також має свої виклики. Якщо ви держава ЄС, то ви повинні дотримуватися правил і законів, які можуть конфліктувати з вашими державними інтересами. Свобода пересування за директивою 2004/38 ЄС, яка і відповідає за вільне пересування громадян в ЄС, також приносить виклики. Це вимагає від країн-членів забезпечити своїх громадян достатніми ресурсами та страхуванням від хвороб, щоб вони не стали тягарем для соціальних служб інших держав-членів під час їх перебування. Наприклад, давайте розглянемо справу, що стосувалася Великої Британії у 2012 році. Тоді Європейська комісія подала на них до суду за те, що вони неправильно або не повністю впроваджують директиву. Проте ця історія вирішилася сама собою з Брекзитом. Азія. Тепер давайте переїдемо до Азії і звернемося до двох сусідніх країн, які мають повністю різні концепції громадянства, але це один народ. Південна Корея, відома своїми технологіями, досягненнями та національною стійкістю, має демократичну систему, де громадяни користуються широким спектром прав та свобод. Однак вона також стикається із значними проблемами соціального захисту, особливо у літніх людей. У Південній Кореї громадяни мають право голосу, свободу слова та право на справедливий суд. Вони також мають обов'язки, такі як обов'язкова військова служба для чоловіків. І навіть якщо ти професійний гравець StarCraft, відкосити не вийде, будеш служити. Однак, незважаючи на економічне процвітання, Південна Корея має один з найвищих показників бідності серед літніх людей у розвиненому світі. Багато літніх південнокорейців стикаються з фінансовою невизначеністю через комбінацію недостатньої державних пенсій, слабкої соціальної підтримки та традиції пошани старих, яка швидко зникає у суспільстві. З іншого боку, Північна Корея є однією з найбільш репресивних країн у світі. Уряд, очолюваний Кім Чен Іном, зберігає строгий контроль над усіма аспектами життя, включаючи права та обов'язки усіх громадян. У Північній Кореї концепція громадянства тісно пов'язана з вірністю державі та її лідеру. Уряд не терпить незгоди та обмежує основні права, такі як свобода вираження думки, зборів та релігії. Він також вимагає примусової безоплатної праці від більшості свого населення, включаючи робітників, жінок, дітей, в'язнів, щоб контролювати свій народ та підтримувати свою економіку. Тобто, має таке собі повернення до самого початку з вавилонською моделлю і рабами. Північні корейці не вільні у виборі своєї роботи. Уряд призначає роботу як чоловікам, так і незаміжнім жінкам з міст та сільської місцевості. Теоретично вони мають право на зарплату, але в багатьох випадках ці підприємства її не виплачують, змушуючи їх шукати іншу роботу для виживання. І в той самий час ще й платити хабаря, щоб не йти на офіційно призначене місце роботи. Обидві країни ілюструють, як концепція громадянства може бути створена політичними, економічними та соціальними факторами.
Південна Америка. У Південній Америці концепція громадянства тісно пов'язана з боротьбою за соціальну справедливість та рівність. Для прикладу, давайте розглянемо Чилі та Еквадор. У Чилі протести, що почалися у 2019 році, через підвищення тарифів на метро, швидко переросли у ширше невдоволення вартістю життя та нерівністю. Реакція уряду, яка включала введення надзвичайного стану та комендантської години, призвела до зіткнення з протестувальниками. Неспокій призвів до щонайменше 11 смертей та значних пошкоджень інфраструктури. Незважаючи на скасування підвищення тарифів, протести виявили глибоке незадоволення серед населення, підкресливши розрив між правами, якими громадяни мають користуватися, та реальністю, яку вони отримують. Ситуація в Еквадорі подібна. У 2019 році країна пережила широкомасштабні протести, спровоковані рішенням уряду припинити субсидії на паливо. Цей крок був частиною заходів економії, домовлених з Міжнародним валютним фондом, але це призвело до різкого зростання цін на паливо. Протести, очолювані групами корінного населення, призвели до загальнонаціонального страйку, насильства та тимчасового переїзду уряду зі столиці. Уряд, врешті-решт, відновив субсидії на паливо, але протести підкреслили напруженість між економічними інтересами політиків та правами і заможністю громадян. У Чилі протести призвели до зобов'язання переписати Конституцію країни, реліквію аж диктатури Піночета, яку багато чилійців вважають засобом закріплення нерівності. Ці події підкреслюють силу народу в здійсненні змін, але вони також підкреслюють постійну боротьбу за справжнє громадянство, за права та захист, які мають надаватися за цим статусом. Африка. Концепція громадянства в Африці – це складна вишиванка, сплетена з ниток колоніальної спадщини та надій на післянезалежності. Почнемо з колоніальної спадщини. Під час колоніальної епохи Африку розділили європейські держави, не звертаючи уваги на культуру та етнічні кордони, які існували протягом століть, а часом тисячоліть. Це довільне поділення континенту має тривалі наслідки для концепції громадянства в багатьох африканських країнах. У період після незалежності багато африканських націй зіткнулися з викликом створення нової національної ідентичності. Ейфорія від незалежності часто супроводжувалася політичною нестабільністю, оскільки новостворені нації боролися за створення демократичних інститутів та управління етнічними напруженнями. У багатьох випадках концепція громадянства стала інструментом маніпуляції для отримання політичної влади, коли одна нація переважала над іншою. Візьмемо, наприклад, Руанду. Після отримання незалежності від Бельгії у 1962 році країна пережила серію жорстоких етнічних конфліктів, які закінчилися геноцидом 1994 року. Геноцид, під час якого відбулося масове вбивство народу Тутсі етнічними хуту, був жорстокою демонстрацією того, як концепція громадянства може бути спотворена та використана як зброя. Після геноциду Руанда зробила значні кроки в напрямку відновлення свого суспільства та перевизначення своєї концепції громадянства. Сьогодні країна акцентує єдність та примирення, закликаючи усіх громадян в першу чергу ідентифікувати себе як руандійці, а не тутсі або хуту. Проходячи через концепцію громадянства на багатьох континентах, ми бачимо, як складно та еволюційно формується ця ідея під впливом багатьох факторів. Кожен регіон та кожна країна мають своє унікальне тлумачення, що таке бути громадянином. І Україна не є виключенням. Громадянство України. Історія. Перший закон про громадянство України був прийнятий 2 березня 1918 року за часів Української Народної Республіки. Згідно з цим законом, громадянином вважалася особа, яка народилася, постійно проживала в Україні та отримала відповідне свідоцтво. Подвійне громадянство було виключено. Цей закон був розкритикований як недемократичний та національно упереджений неукраїнською частиною суспільства. Було запропоновано 2 альтернативні проекти. Перший поданий від імені єврейської фракції 20 квітня 1918 року. По суті, запропонував нульовий варіант. Усі суб'єкти колишньої Російської імперії, які народилися в Україні або постійно проживають на її території в день публікації цього закону, були визнані громадянами Української Народної Республіки. Другий проект був підготовлений комісією Міністерства юстиції, яка визначала громадянство Української Народної Республіки як державно-правову належність особи до української держави, створюючи права та обов'язки громадянина. Всі російські суб'єкти, які постійно проживали в Україні до 19 липня 1914 року, були визнані громадянами Української Народної Республіки. Однак ці альтернативні проекти не були прийняті Центральною Радою. Після перевороту 2 липня 1918 року гетьман Скоропадський прийняв закон про громадянство Української держави, основні положення якого були запозичені з проекту закону про громадянство Української Народної Республіки.
Тут треба перемотати 72 роки кривавого кошмару. Під час розпаду СССР 16 липня 1990 року була прийнята Декларація про державний суверенітет України. Вона проголосила, що Україна відтепер має власне громадянство та гарантує кожному громадянину право зберігати громадянство СССР. Громадянство України – особливості. Конституція України та Закон про громадянство України є двома головними правовими документами, що регулюють громадянство. Вони встановлюють, що громадянство базується на принципах верховенства права, поваги до прав людини та громадянських свобод, а також захисту інтересів громадянина та держави. Хто вважається громадянином? Громадянином України вважається будь-яка особа, якій було надано громадянство відповідно до законів України. Це включає осіб, які були громадянами Української РСР на час Декларації Незалежності 24 серпня 1991 року, та тих, хто отримав громадянство через натуралізацію, народження або інші законні засоби. Права та обов'язки громадян. Громадяни України мають широкий спектр прав та свобод, включаючи право брати участь у політичному житті, свободу слова та право на справедливий суд. Вони також мають право вільно пересуватися та вибирати місце проживання в Україні, вільно залишати Україну та вільно в'їжджати в Україну без перешкод. Однак ці права супроводжують обов'язками. Громадяни зобов'язані поважати та дотримуватися Конституції та законів України, сплачувати податки та служити в армії або виконувати альтернативну невійськову службу, коли це потрібно. Як стати громадянином? Існує декілька способів стати громадянином України. Громадянство можна отримати за народженням, якщо принаймні один з батьків є громадянином України. Громадянство також може бути надано через натуралізацію, що вимагає від особи законного проживання в Україні протягом принаймні 5 років, наявності законного джерела доходу та володіння українською мовою. Припинення громадянства України. Громадянство України може бути припинено кількома способами. Це включає добровільну відмову, втрату громадянства через добровільне прийняття іноземного громадянства та позбавлення громадянства у випадку шахрайського отримання. Однак це те, що написано в законі. В реальності зараз для нас громадянство – це брати участь у захисті держави, слідкувати за політичними процесами і не давати спуску нашим обранцям, а також приймати участь у громадському житті. І якщо ми не будемо цього робити, то, можливо, з часом ми можемо отримати нову затишну диктатуру, адже ми не будемо контролювати, хто і що робить, і наше суспільство розвалиться. І це саме час згадати про наших захисників і допомогти їм разом з фондом «Повернись живим». Адже саме вони надихають усіх наших громадян своїм прикладом. Послання ви знайдете у описі до цього відео. Усім дякую за перегляд і сподіваюсь, ролик вам сподобався і ви гарно провели час. Все ще нагадую, якщо ви ще не підписані на наш канал, саме час підписатися і пробити в дзвін, щоб не пропустити нові ролики. Також обов'язково пишіть свої коментарі про те, як вам ролик, і чи хочете ви ще більше таких монументальних праць. Усім дякую за перегляд! Ось і все запитання.